Як просуваються пошуки праці? Якби ти мені допомагав, було б швидше. Що ти взагалі робиш? Читаєш котрий дешевий детектив? Вчу китайську. Навіщо? Міллі, ми живемо в Чайнатаун. Це чудова можливість поближче познайомитися зі східною культурою та збагатити свої знання. Будь ласкавий, сходи на кухню та збагати свої знання в області приготування локшини. Я їсти хочу. Доброго ранку, щось сталося? Ми ніби вчасно заплатили за квартиру. Чого ви вирішили, що щось сталося? Ну, ви до нас просто так не приходите. Що ж, у мене дійсно є до вас одна справа. Цао Шанхао чи Нюші? Містер Міллер, вивчення мов дійсно не ваша здібність. Будь ласка, позбавте мої вуха ваших жалюгідних спроб. Вам зробити чай або каву, місіс Чень? Ні, дякую. Якось не довіряю вашим кулінарним здібностям. Як бажаєте. То що за справа? За вашим фахом, дружина мого брата тримає магазин зі всяким сміттям. Вона називає це сувенірами. Ніколи не розуміла, навіщо відкривати сувенірну крамницю у цій частині району. Туристи тут рідкість, а у місцевих свого мотлоху вистачає. Так ось, вона каже, що в магазині завівся злокаверзний дух. Як на мене, вона просто схибнулася. Моя племінниця такі концерти їй влаштовує. У кожного дах поїде. Усі вважаються потім усякі. Але думаю, вона заспокоїться, якщо мисливці за нечистю скажуть, що ніякі привиди її крамницю не відвідують. Ніхао, нінші діншо ма, чень нючі шо? Вибачте, я не знаю китайської. Ви, мабуть, Міллі та Майло Міллер? Майкл. Я Лорейн. О, доброго ранку, Вейкі. Ти добре спала, сонечко? Ти кудись йдеш? Хіба ти не будеш снідати? Я залишила їжу на кухні, рис та овочевий салат. А ще я приготувала булочки. Це моя донька, Вейкі. Вейкі, ці добрі люди погодилися допомогти нам вигнати духа з крамниці. О, я бачив тебе кілька днів тому в барі. Ви мене з кимось переплутали. Та ні, це точно ти була, в тій самій куртці. В таких куртках половина лондонських підлітків ходить, Майкле. Лорейн, розповісти нам подетальніше про створіння, яке з'явилося в крамниці. Так, звичайно. Вейкі, ти все ж таки йдеш? Прошу, Люба, не гуляй до ночі. Сьогодні повинна бути буря. Вейкі! Хоча б парасольку взяла б. Пройдемте на кухню, я пригощу вас булочками. Ви любите булочки з бобами? Ми любимо все, що можна з'їсти. Вейкі постійно відмовляється їсти моє куховаріння. Не розумію, що я роблю не так. Лорейн, ви збиралися розповісти про духа? Так, він з'являється кожну ніч і влаштовує безлад в крамниці. Розбиває горщики, скидає товар з полиць, пересуває меблі, скрипить, шуршить і інше безладдя. Кожного ранку я повинна прибирати цей розгардіяж перед відкриттям магазину. Схоже, полтергейст. Як давно він з'явився? Близько 2 тижнів тому, кілька днів після відкриття магазину. Спочатку я думала, що це просто збіг обставин. Ну знаєте, в кого горнятка не б'ються. Але це відбувалося кожну ніч. Це було вже занадто для випадковостей. Десь 3 дні тому, по пораді сусідки, я розсипала сіль по крамниці. Але, схоже, це тільки більше розізлило духа. Коли вчора ввечері місіс Чень заходила побачитися з Вейкі, щоправда, вона не побачила, бо та знову пішла гуляти з друзями. Я згадала про духа в магазині, і вона сказала, що знає тих, хто може допомогти. І все ж таки, то ви, які було в барі. І я точно бачив її, коли ми розмовляли з містером Лі. Я теж її бачила. Тоді чому ти заперечував це? Нічого я не заперечувала, Майкле. Я тільки сказала, що половина лондонських підлітків ходить в таких куртках. Я просто не хочу лізти в справи цієї родини.
Якби я підтвердила, що Вейкі була в барі, Лорейн би, напевно, її не сварила. А так, нехай самі розбираються. А ми розберемося з духом. Ви все ще тут? Все ще. Зачекай, Вейкі, ти знаєш щось про духа з магазину? Знаю, що це глюк Лорейн. Дух з'явився тут разом з нею. В маминій Чені ніколи не було привидів. Якщо ви прийшли сюди ловити нечисть, марно витрачаєте час. Єдиний злий дух тут Лорейн. Мені здається, це Вейкі приманює дух. Романія? Полтергейстів притягують емоційно неврівноважені підлітки. Мабуть, бачать в них рідні душі. Коли буря емоцій вщухає, полтергейст йде шукати собі інше пристанище. Але ж ми не будемо чекати, доки Вейкі заспокоїться та подружиться з Лорейн. Не будемо. Як тільки капсник з'явиться, ми витримо його з хати бабусним замовлянням. Так, ще треба купити рисову лапшу, манго, норі, м'ятне морозиво. Ти збираєшся з'їсти увесь цей список? Взагалі-то, це укорочена версія списку. Дай тобі волю, ти увесь супермаркет своєго перетягнув. Щоб в хаті був лад, домовий повинен бути ситий. Ти диви, домовий знайшовся. Ти скоріше рудий чортяк. Дивись, це Лорейн. Привіт, Лорейн! Полтергейст вас більше не турбував? На нещастя турбував. Після вашого візиту він зник на кілька днів, але потім з'явився ще зліший, ніж раніше. Тепер він казиться не тільки в крамниці, а по всьому будинку. Коли я вночі спустилася на кухню, щоб випити води, він жбурнув в мене сковорідкою, а на наступний день ледь не спровокував пожежу коротким замиканням. Але цього не може бути. Ми ж його вигнали. Лорейн, чи можемо ми сьогодні ввечері зазирнути? Що вже там, заходьте. Я не розумію, ти ж прочитала те закляття, воно завжди працювало. Це інший полтергейст. В сенсі інший. Типу, не той самий? Перший був класичний. Тобто невинне биття порцеляни та шурхіт вночі. Цей злісний. Тобто свідомо намагається нашкодити мешканцям будинку. Одного не розумію. Як на місці одного полтергейста, так швидко з'явився інший. Невже у Вейкі настільки сильні емоції, що вона притягує духів з усього міста? Але ж ти впораєшся з цим злісним? Поруйся. Тільки треба бути швидкими, щоб він не порався з нами, перш ніж ми з ним. Що ви тут робите? Привіт. Хіба ти не ночувала вдома? Вейкі. Не поводься як Лорейн. Не вашого розуму справа, де я була. Я питаю вас, що ви тут забули? Це не твого розуму справа. Доброго ранку. Доброго, Лорейн. Ми вигнали цього полтергейста. Якщо раптом виникнуть ще якісь проблеми, одразу дзвоніть нам. Це Лорейн. Алло? Міллі, приходьте терміново, будь ласка. Що? О, чорт. Він мало не вбив мене. Я цього більше не винесу. Цей будинок мене ненавидить. Мабуть, доведеться повернутися до моєї квартири. Лорейн, будь ласка, не опускайте руки. Давайте перейдемо у ванну, змити душ. Майкі, зроби чай, будь ласка. І хто вас сюди кликав? Ми хочемо вам допомогти. Я особисто допомоги не потребую. Д'явол! Мілі! Мілі, ти чого мокра? Полтергейст згрався із кранами у ванні. Де Вейкі? Втекла? Розслідкуй за нею. Немає часу пояснювати, я поки що розберуся з духом. Ці мисливці задовбали. Мачуха вже була готова звалити після останнього розгрому, як тут вони з'явились. Не опускайте руки, Лорейн, ми з усім упораємося. Теж мені супергерої знайшлися. А ти теж молодець. З третього разу не можеш Лорейн знову витурити. Придумав би щонебудь ефективніше, ніж примара, що громіть каструлями. Не примара, а полтергейст. Яка різниця? Це різні види. А ти не гнівайся. А мачуха, приберемо мисливців, приберемо і її. Ти ж сама сказала, що вона вже була готова піти, якби не вони. Наступний дух потягне мисливців за собою в могилу, а Лорейн з жахом втече, гублячи туфель. Тішно чути, як за спиною планують твоє вбивство.
Руки вгору. Ви заарештовані. І все таке. Якого? Гей, стояти! Ми чекаємо, Вейкі. Вейкі, нам треба почути твою версію. Я не на допиті. Але ж ти можеш опинитися там, якщо не розмовлятимеш з нами. Вейкі, будь ласка, хто цей чоловік, який закликав полтергейстів? Як ти познайомилася з ним? У барі. Після смерті матері я часто там бувала. Іноді з друзями, іноді сама. Того вечора я була сама. Він підійшов познайомитись, розбалакалися. Він познайомив мене зі своїми друзями. Вони називають себе приборкувачами містики, екстрасенсами, магами. Збірище тупих фанатиків. Але вони погодилися допомогти мені. Роман погодився. Спровадити мачеху в дурку? Ти не знаходиш, що це трохи занадто? Не знаходжу. Щойно мама померла, тато привів додому цю голівудську кікімору. Називає мене матусею, Вейкі. Стерва вода, а не матуся. Вона одразу почала будувати тут свої порядки. Переробила чайну маму в цей безглуздий сувенірний магазин. І крутила татом, як хотіла. А він, дурень, вівся. На її порцелянову усмішку й довгі ніжки. Вейкі, Що, тітонько? Боляче чути правду про свою родину? Я ж хотіла. Я так намагалася бути гарною, готувати, підтримувати лад. Вейкі, зараз ти допоможеш. Ні, ти наведеш порядок у домі. Я простежу, щоб тобі ніхто не допомагав. Ти повинна сама розгребти наслідки своїх ігор з магією. А потім переїдеш до мене. Я сподіваюся, на мене ти духів нацьковувати не Та будеш. Добре, тітонько. Мілі, Майкле, дякую. Майкі, йди додому. Мені потрібно вирішити одне питання. Я швидко. Хотіла розібратися з нечистю, а влізла в чужу сімейну драму. Мені шкода Лорейн. На мою думку, Вейкі занадто жорстока і несправедлива до неї. Чи Лорейн справді намагалася бути милою і турботливою? Мені теж шкода Лорейн, але певною мірою я розумію Вейкі. І кохану людину просто замінили. Звичайно, вона засмутилася і розлютилася. Але особливо мені в цій історії подобається батько Вейкі. Його дружина померла, а через неповний місяць він одружується на іншій. Залишає неврівноважену дочку підлітка з новою дружиною і звалює на інший континент. Як на мене, геніальний тип. Злиняти подалі від проблем. Потім би, коли цунамі заспокоїлося, він би спокійнісінько собі повернувся до рідного дому. Ти де була, до речі? А це не твого розуму справа, Майкі. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold, when your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale, I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can